Звідки ти це взяла? Чи мале? Іде ти, мале? Звідки ти, мале, впало? Да. І що з тобою робити? Тебе коти з'їді. Ой-ой-ой. Я не знаю, що з тобою робити. З ким мале? Та там мама цвірінька є. Ну, я розумію, що вона плаче за ним. Ну, але що робити з ним? Ну, де тебе покласти? Чудо ти, мале. Я кладу тут, але я не знаю. Я не знаю. Ти малюсіньке, таке малюсіньке. Ти, мале чудо. Маємо роботу через тебе, ні? Ну, та що зробити? Мусимо покласти це на місце. Сонце вже зайшло. Коти з'їде, і на що нам того? Що, спит? Спит, ну, якесь щось сіпається. Ну. Та я візьму. Це мале чудо. Пташеня. Ай-яй-яй. Я впаду скорше, як це птаха. Що-що? Де там є? Ага, ще є одно. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба, може, цвяком прибити. А вікно залазить туди? Ми через твого гездового дірочку залазить. Чудо ти, мале. Ну, де там? Як вони там місцеси? Що? Як воно? Вже коло того чи ні? Та коло того, але... Ну ти що накриває, чекай. Та чекай, чекай. Так, дитина на місці. Тут ще є одна. Ну і сплют. Воно вже хоче... Воно хоче вже літати, воно вже йде. Де воно хоче сидіти там?